Вітаю в ефірі новини 11 каналу і далі у випуску про останні події. Жодного дня без артилерійських атак. Сьогодні вночі та повторно вранці російська армія вкотре обстріляла околиці Великої Костромки і Ганівки. Селищ Криворізького району, які межують із тимчасово окупованою Херсонщиною. На щастя, ніхто із жителів не постраждав, але внаслідок атаки пошкоджено електромережі та будівлі. Утім, попри небезпеку, українці продовжують здійснювати героїчні вчинки. Вчора співробітник поліції допоміг жінці, у якої почалися пологи прямо під обстрілами, вчасно доїхати до медиків. Удалось вивести із Великої Костромки жінку, у якої роди почались буквально під обстрілами. Ось це якраз була Зеленодольська громада. Слава Богу, все в порядку. Прямо в машині скорої допомоги родилась дівчинка. Зараз разом з мамою вони знаходяться під присмотром медиків і всі чувствують себе дуже добре. Збройні сили України контрнаступом на півночі Харкова відтіснили ворога до кордонів із Росією. Проте окупанти не припиняють бойових дій. Ситуація на всій лінії зіткнення залишається складною. Далі про найгарячіші напрямки. Ворог обіцяє нові потужні удари по Азовсталі. Противник не зупиняється в спробах захопити українську фортецю та продовжує щоденно здійснювати штурми заводу. У самому Маріуполі нині перебуває 150-170 тисяч жителів. Про це повідомив радник мера Петро Андрющенко. Чиновник припускає, до кінця року у Маріуполі від хвороб та нестерпних умов може померти більше 10 тисяч людей, адже вони живуть у повній антисанітарії, відсутня медична допомога і якісна вода. Там, де хазяйнує ворог, на місці ексгумованих загиблих, у дворах багатоповерхівок з'являються нові могили. Люди помирають від хвороб. Захисники Маріуполя показали, в яких вони умовах захищають місто. Ось в яких условиях приходиться виживати. Там в підвалі ми живемо, а перший, другий етаж горить. Окупанти не припиняють бойових дій на Лиманському, Сєвєродонецькому, Бахмутівському, Авдіївському, Курахівському напрямках. На Донецькому напрямку угрупування окупаційних військ зосереджує основні зусилля на продовження наступальних дій з метою взяття під повний контроль міста Рубіжне, захоплення населених пунктів Лиман та Сєвєродонецьк. У Харкові останню добу відносно тихо. Люди починають повертатися до міста. Наступного тижня влада планує запустити наземний транспорт. Найскладніша ситуація з трамваями. Їх майже не залишилося вцілілими. У Харкові сьогодні вперше з початку війни зібрались на засідання у режимі відеоконференції місцеві депутати. В області поки неспокійно. Ворог продовжує завдавати ударів по Харківщині. Найгарячіший напрямок – Ізумський. Загарбники постійно атакують і несуть втрати. Сьогодні окупанти розпилили невідому речовину, яка має запах хлору. Місцеві кажуть, від неї втрачають свідомість. Збройні сили України тримають позиції на окремих ділянках, здійснюють контрнаступ і звільняють населені пункти Харківщини. Наші збройні сили звільняють наші населені пункти. За Церкунами вже пішли черкаські тишки, руські тишки. Далі населений пункт Байрак також звільнений і Рубіжне. На Миколаївському напрямку ситуація залишається складною. Ворог продовжує атакувати позиції наших захисників стабільно, напружено і на Запоріжжі. Через бойові дії без електрики понад 20 тисяч людей у 71 населеному пункті області. Ворог продовжує завдавати ударів по передмістю Запоріжжя. Сьогодні вранці ворог поцілив у Запоріжжя. Вдало відпрацювала наша ППО Сил оборони Запорізької області. Ракета розірвалася над інфраструктурним об'єктом в населеному пункті біля обласного центру. Об'єкт зазнав важких руйнувань. Загарбники вже котру добу обстрілюють прикордонні населені пункти Сумщини. Напередодні ввечері російський літак випустив дві ракети по території Шосткінського району. Обійшлося без людських жертв. А це залишені позиції російських військових. Наші армійці знаходять у колишніх окопах загарбників не лише їхнє спорядження, а й пральні машинки. Пральна машинка Інтезіт. Настоящий русский солдат берет ее с собой даже в поле, блин. Даже в бой. Фаїна Мандалюк, Олексій Шевченко. Новини 11 каналу.
Історик за фахом та морський піхотинець за покликанням. З перших днів війни захищав Маріуполь у складі 36-ї бригади морської піхоти. Втрачений зір, розтрощені кістки, але має незламний дух. Гліб Стрижко 17 днів був у полоні. На щастя, зміг повернутися та зараз проходить лікування. Про нього наша наступна історія. Стрижко, Гліб Євгенійович, посада моя, я командир відділення. Старший матрос, перший віддільний батальйон морської піхоти. Це відео було записано в полоні. Там боєць провів 17 днів. Контузія, струс мозку, втрачений зір, розтрощена щелепа та кістки тазу. Це поранення, які він отримав під час бомбардування. Гліб летів з третього поверху, його привалило стіною. У важкому стані він намагається говорити українською. Тоді продовжував говорити українською. Мені сказали, що «здесь тебе». Ніхто не поможе, поки ти говориш на українському. Попросиш допомогу на русском, тоді ми тобі поможемо. Я 3 години лежав. А це відео з лікарні у Запоріжжі. Гліб розповідає, як потрапив у полон, майже не пам'ятає. Самостійно не рухався, час від часу втрачав свідомість. Після того, як медичний пункт на Азовсталі захопив ворог, його на ношах доправили в одну з лікарень ДНР. Згадує, через постійний біль на тортури вже не звертав уваги. По 2 рази на день читали російські новини, там якийсь чеченець по носі, по моїй, видно кінжалом, ну і там говорить різні всякі речі. Для військового те, що трапило з його тілом, це не так важливо, як те, що може трапити з його духом. Мама Гліба дуже хвилювалася за молодшого сина. З початку війни майже увесь час були перебої зі зв'язком. Потім він взагалі зник. Після відео з полону зрозуміли, що живий, і почали шукати можливості звільнення чи обміну. Коли буде обмін, ми не будемо про це знати. Тобто ця інформація взагалі не розголошується. Нам позвонила Ірина Верещук. І так, спокійним голосом. Ну все, обміняли вашого сина. Віце-прем'єрка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук розповідає, перемовин дуже багато і всі вони затяжні. Як правило, росіяни роблять так, щоб ми були виснажені, щоб ми, так би мовити, пішли на всі їхні вимоги, так, на всі їхні умови. І, як правило, робляться вночі, а вдень треба далі працювати. До війни в Дніпрі Гліб Стрижко навчався на історичному факультеті ДНУ і працював у музеї. Гліб був відмінником історичного факультету ДНУ, стипендіатом фонду Віктора Пінчука, лауреатом премії «Київ» по топ-30 до 30, мав гарну фізичну форму. Одним з перших почав проводити театралізовані екскурсії. Такий студент буває один раз на життя, запевняє його наукова керівниця. І вона не здивована тим, що він став морським піхотинцем. Науковиця Валерія Лавренко добре згадує про співпрацю з Глібом, розповідає про його неймовірні проєкти. В нього була задача поєднувати там роботу, навчання, студентський активізм. В нього завжди було прагнення бути завжди першим. Гліб Стрижко зовсім не бачить одним оком і погано іншим. Потроху самостійно намагається жувати на один бік. Зламані кістки після кількох операцій зібрали, очікують, коли зростуться. Зараз історик-морпіх вчиться заново сидіти і ходити. Попереду тривале лікування у Полтаві. Хто має бажання йому допомогти – номер картки на ваших екранах. Говорити довго морпіх не може, швидко втомлюється та подумки постійно з побратимами. Дуже важливо розуміти, що в полоні і в в'язницях ще лишається дуже багато гордих і відважних морпіхів, і не лише морпіхів. І дуже важливо розуміти, що кожен з них обов'язково має повернутися додому. Наше гасло – «Semper Fidelis» – «Вірні завжди». Це не просто гасло, це наш стиль життя. Олена Городицька, Андрій Приходько, Олександр Литвин. Новини 11 каналу. Близько 500 вимушених переселенців щодня звертаються до сервісних центрів Пенсійного фонду Дніпропетровщини. З початку війни вже прийняли понад 12 тисяч громадян. Близько 1000 потребували первинного призначення виплати. Як оформити пенсію за віком, коли людина опинилася далеко від свого дому? Про це в наступному матеріалі. Пані Галина 35 років пропрацювала в маріупольській лікарні. Хотіла продовжити роботу і на пенсії. Але війна зламала усі плани. Пенсійного віку жінка досягла вже коли виїхала з рідного міста в Дніпро.
Я підготувалась до своєї пенсії, я через особистий кабінет туди підтягнула свої всі необхідні документи. Але ж коли я тут вже, знаходячись в Дніпрі, відкрила, то я побачила, що сервер недоступний. Я звернулась саме в пенсійний фонд. 26 квітня ми з нею все зробили, все подали. Тікати з-під обстрілів рідного селища на Донеччині довелося і Людмилі. День народження у жінки був 25 лютого, тож вона намагалася оформити документи ще там, але безрезультатно. Врешті зробила це також у Дніпрі. Мою пенсію відтермінували, не назначили в Лиманському районі за причиною початку бойових дій. Спеціаліст мені дуже допомогла. Буквально я через день ще раз приїхала вже по її телефонному визову. Ми зробили всі заяви, просканували всі документи. Переселенців у сервісних центрах обслуговують позачергово. Документи для оформлення пенсії можна подати й онлайн через електронний портал Пенсійного фонду України. У разі їх втрати необхідно звернутися до міграційної служби. У нас по внутрішньо переміщеним особам є такі випадки, коли вони звертаються до сервісного центру і, наприклад, в неї немає паспорту. То ми використовуємо скрін документів з порталу, з єдиного порталу «Дія» для того, щоб призначити особі пенсію. Це є документ, який посвідчує особу. Складніша ситуація з трудовим стажем. Якщо відсутні відповідні документи, соцвиплати нарахувати неможливо. У пенсійному фонді сподіваються, що найближчим часом український уряд врегулює й це питання. Поліна Паламарчук, Дмитро В'єтров, новини 11 каналу. Про оновлену вступну кампанію 2022 поговоримо сьогодні з очільницею управління Департаменту освіти та науки Дніпропетровської обласної військової адміністрації Любов'ю Кравченко. Пані Любов, я вас вітаю в нашій студії. Добрий день. Отже, оновлення суттєві. Давайте покроково. Спочатку для тих, хто вступатиме на бакалаврат. Коли вищі заклади розпочнуть прийом заяв та документів? Дійсно, у 2022 році процедура вступу до закладів вищої освіти максимально оновлена і спрощена в залежності від ситуації, яку ми зараз всі переживаємо. Перше, потрібно сказати, що для вступу на перший курс на бакалавра конкурсний відбір буде здійснюватися на основі національного мультипредметного тесту або результатів ЗНО, творчих конкурсів, індивідуальної співбесіди або мотиваційних листів. В залежності від спеціальностей, на які будуть вступати абітурієнти, в залежності від форми навчання, це державне замовлення, регіональне замовлення чи контракт. В залежності від того, в якому регіоні будуть навчатися і обирати заклади освіти студенти, від цього, власне, і залежать ті конкурсні предмети, ті конкурсні випробування, які їм потрібно буде проходити. Щодо строку прийому заяв та документів. Ну, по-перше, потрібно знати і розуміти, що всі документи приймаються в електронному вигляді і дистанційно. Реєстрація електронних кабінетів абітурієнтів розпочнеться 1 липня, а безпосередньо сам прийом заяв та документів розпочнеться 29 липня і закінчиться о 18:00 8 серпня. Для тих абітурієнтів, які складають безпосередньо індивідуальну усну співбесіду та творчі конкурси. Якщо ж ми говоримо про національний мультипредметний тест, то для таких абітурієнтів прийом заяв закінчиться о 18:00 23 серпня. Індивідуальні усні співбесіди будуть проводитись з 9 по 16 серпня, а ось творчі конкурси, якщо це будуть спеціальності, на які необхідні творчі конкурси, то вони будуть проводитись у кілька потоків. Перший з 1 по 18 липня і другий потік з 9 по 16 серпня. Ну, дуже важко запам'ятати всі ці терміни, де їх можна знайти, ознайомитися і слідкувати за ними. Ну, по-перше, у кожному закладі вищої освіти є активний сайт. На сайті є вкладки абітурієнтам, там є правила прийому до кожного конкретного закладу освіти, там є терміни прийому заяви документів, там є перелік категорій, які категорії і які вступні випробування мають складати і у які терміни. Тому все-все можна знайти на сайті конкретного закладу освіти, до якого хоче вступати абітурієнт. На сторінках і сайтах конкретних вишів. Так. Заяви прийматимуть
будуть по-новому? Чи зберігається ота норма, коли можна подавати онлайн декілька заяв у декілька вишів на декілька спеціальностей? Ця норма зберігається так, як і була у попередніх умовах прийому. Як відбуватимуться творчі конкурси? Творчі конкурси будуть організовані максимально для підлаштовані під абітурієнта. Ті творчі конкурси, які можна провести дистанційно, заклади освіти зможуть проводити дистанційно. Але ті творчі конкурси, які вимагають присутності безпосередньо абітурієнта, звичайно, вони будуть проводитись у очному режимі. Зберігаються усні співбесіди, так, індивідуальні. Чи можливі вони онлайн? Індивідуальні усні співбесіди, так, можливі онлайн, тому що зараз ми знаємо, що багато наших випускників, багато майбутніх абітурієнтів знаходяться за кордоном. І для того, щоб зберегти, власне, у нас, щоб наші діти мали можливість навчатися в наших закладах освіти, індивідуальні усні співбесіди можуть проводитись онлайн. Що входитиме до конкурсного балу, як буде взагалі рахуватися? Що стосовно конкурсного балу, то тут потрібно знати наступне. Ну, по-перше, якщо це спеціальності, на яких є творчий конкурс, то конкурсний бал дорівнює результату творчого конкурсу. Якщо це абітурієнти вступають на основі національного мультипредметного тесту або результатів зовнішнього незалежного оцінювання, то тут використовуються бали з трьох предметів – математика, українська мова і історія. І ці бали обов'язково множаться на вагові коефіцієнти, але кожен заклад освіти – вагові коефіцієнти до кожного предмета встановлює самостійно. І їх також можна подивитися у правилах прийому кожного конкретного закладу освіти. Тоді обраховується загальна сума балів. До неї можуть додаватися бали для тих абітурієнтів, які проходили підготовчі курси в конкретному закладі освіти, то й результати підготовчих курсів. І в результаті конкурсний бал множиться на регіональний та галузевий коефіцієнти в залежності від регіону, в якому знаходиться заклад і галузі знань, на яку вступає абітурієнт. Важливо знати, що цьогоріч середній бал атестата про освіту не використовується у конкурсному балі. Прохідні бали, які вони цього року? Перш за все, потрібно знати, що заклад вищої освіти у своїх правилах прийому самостійно визначає мінімальне значення кількості балів для кожної конкретної спеціальності, якщо він бажає це встановити. Але загалом до конкурсного відбору допускаються абітурієнти, у яких конкурсний бал є не нижчим, ніж 125. І є іще одне обмеження. Для абітурієнтів, які вступають на спеціальності право, публічне управління та адміністрування, а також міжнародні відносини, конкурсний бал не повинен бути нижче, ніж 140 балів. Сертифікати ЗНО минулих років, вони будуть, що з ними взагалі, адже ситуація змінилася? Результати зовнішнього незалежного оцінювання 2019-2021 років абітурієнти можуть використовувати для вступу у заклади освіти. Причому, що важливо, що абітурієнти можуть комбінувати предмети, наприклад, якщо у них є результати ЗНО попередніх років, а в цьому році вони складуть національний мультипредметний тест, вони можуть комбінувати предмети. Одні предмети брати із зовнішнього незалежного оцінювання за попередні роки, інші предмети брати з національного мультипредметного тесту. Але що важливо? Важливо, щоб результати цих предметів, відповідно ЗНО і національного мультипредметного тесту, різниця не перевищувала 15 балів. Конкурсний відбір як буде проходити? Конкурсний відбір, як я вже сказала, буде проходити відповідно до тих умов прийому, які визначає заклад освіти. Тобто це або за результатами національного мультипредметного тесту, або за результатами ЗНО, або за результатами усної співбесіди. А якщо це спеціальності взагалі за контрактом, то на більшість спеціальностей вступ взагалі буде відбуватися на основі мотиваційних листів. Угу. Як формуватимуться рейтингові списки вступників і коли вони будуть оприлюднені? Рейтинговий список формується за результатами конкурсного балу. І в залежності від того, які конкурсні бали отримали абітурієнти, формується рейтинговий список від найвищого до найнижчого конкурсного балу. Тоді для абітурієнтів, які вступають за результатами національного мультипредметного тесту або за результатами ЗНО, цей список буде сформований не пізніше, ніж 29 серпня.
Тоді буде надано можливість до 2 вересня до 18:00 абітурієнтам виконати вимоги до зарахування, тобто подати уже паперові варіанти документів. А саме зарахування на місця державного і регіонального замовлення буде проводитися 5 вересня, а на контракт не пізніше, ніж 30 вересня. А скільки цьогоріч пільгових категорій, які для них умови? Взагалі пільгові категорії, вони встановлюються окремим законом. І для таких категорій вводяться спеціальні умови у закладі освіти. До спеціальних умов відноситься індивідуальна усна співбесіда, а також зарахування за квотою 1 або за квотою 2. Тобто це категорії, які визначені окремим законодавством і яким надано таке право. Я так розумію, цей список можна з ним ознайомитися на сайті вашого управління? Так. Є вимоги? Так. Є. Взагалі цей список визначений, взагалі перелік визначений теж умовами прийому кожного закладу освіти і загальними умовами прийому до закладів вищої освіти у 2022 році. Вступ на магістратуру. Що тут мають знати абітурієнти? Щодо вступу на магістратуру. По-перше, тут потрібно розділити галузі знань, на які хочуть вступати абітурієнти. Так, наприклад, для спеціальностей право та міжнародне право для зарахування будуть використовуватися результати магістерського комплексного тесту або результати тесту з права єдиного фахового вступного випробування та результати єдиного вступного іспиту з іноземної мови. Якщо це спеціальності галузей знань, соціальні та поведінкові науки, журналістика, управління та адміністрування, публічне управління та адміністрування, а також міжнародні відносини, то для них будуть зараховуватись результати магістерського тесту навчальної компетенції та фахового іспиту, або результати вступного іспиту для іноземців з фаху та іноземної мови. Якщо це вступ на інші спеціальності, то будуть використовуватись результати фахового іспиту при вступі на місця державного або регіонального замовлення. А якщо це на місця за кошти фізичних та юридичних осіб, то будуть використовуватися мотиваційні листи. Ну і наостанок, можливо, є ще якась інформація, яку ми не охопили, і ви маєте сказати. Будь ласка. Звичайно, я хочу сказати стосовно термінів вступу до магістратури, тому що теж тут важливо знати, коли і які будуть відбуватися події. Тому для абітурієнтів до магістратури, по-перше, реєстрація вступників на складання магістерського тесту навчальної компетенції та магістерського комплексного тесту розпочнеться 27 червня та закінчується о 18 годині 18 липня. Для складання магістерського тесту навчальної компетенції та магістерського комплексного тесту буде проведено три сесії – основна, додаткова та спеціально організована. Основна сесія – з 10 серпня до 21-го, додаткова сесія – з 7 вересня до 10 вересня, а спеціально організована буде визначена Міністерством освіти і науки пізніше. Реєстрація електронних кабінетів для магістрів розпочнеться з 1 серпня, а прийом заяв та документів – з 16 серпня і закінчиться о 18:00 15 вересня. Рекомендації для зарахування магістри отримають не пізніше, ніж 20 вересня, а саме безпосередньо наказ про зарахування буде оприлюднений 25 вересня. Пані Любов, я вам дякую за таку детальну інформацію. Нагадаю, що сьогодні про оновлену вступну кампанію 2022 ми говорили з очільницею управління Департаменту освіти та науки Дніпропетровської обласної військової адміністрації Любов'ю Кравченко. Музичний сюрприз на площі Героїв Майдану для дніпрян влаштував духовий оркестр Академії музики. Зараз склад студентів, підкріплений учнями коледжу, артистами філармонії, вийшов майже новий оркестр з відновленим репертуаром. Побувала на виступі наша знімальна група. Кілька хвилин музиканти духового оркестру готові до виступу «Просто неба». Традиційну програму розпочинають із гімну України. Концерт розрахований на годину. Звучать народні, класичні, іспанські, латиноамериканські та, звісно, сучасні українські мелодії. У нас програма оновлена. Цей концерт ми робимо для
наших жителів, для людей, які переїхали в Дніпро евакуйовані. Диригент оркестру розповідає, для нього особисто, а також студентів коледжу і академії, улюблена музика зараз – наче ковток свіжого повітря. Так нам набагато легше, коли ми всі разом, як одна сім'я. Звичайно, люблю слухати всі музичні інструменти, але граю саме на саксофоні, тому що цей звук для мене просто найкращий. Слухачі програми постійно змінюються, бо це перехожі, які поспішають у справах, але все ж зупиняються. А я їду мимохідь на роботу, і тут таке в нас дійство, і не могла приїхати мимо, тому зупинилася насолодитися цією музикою острівком нормальності всього дня. Мені дуже подобається, це круто. Жива музика – це завжди емоції, і це про життя. Це вже другий концерт колективу «Просто небо» цієї весни і точно не останній. Духовий оркестр Академії музики має намір виступати на різних майданчиках Дніпра. Можливо, на набережні, можливо, фестивальний, можливо. Ми розраховуємо на те, що кожен тиждень у нас буде концерт. Ірина Каблуцька, Олег Одринський. Новини 11 каналу. Півмільйона доларів на потреби армії. На благодійному аукціоні «Дукат», який організував Сергій Притула, продали картину всесвітньо відомої української художниці Марії Примаченко. Придбав її українець, який живе за кордоном. За картину віддав аж 500 тисяч доларів. Всі ці кошти підуть на допомогу армії. І наостанок про погоду. У четвер, 12 травня, в день очікується сонячна погода, температура 22 градуси із позначкою плюс. Вночі 11 тепла. Вітер до 7 метрів на секунду. І за даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон у місті в межах норми. На цю мить вся інформація. Наша команда продовжує слідкувати за подіями та розповідати вам останню інформацію. Ми також присутні в Телеграм та Фейсбук, тож слідкуйте за новинами. Сили нам віри і перемоги.